Воскотопка змонтована на підставці. Основні частини її – це бак і ротор. Зверху прикривається кришкою. Мається ущільнювач. До ущільнювача кришка притискається скріпами. Ротор складається із обичайки і дна. Обичайка перфорована отворами діаметром 2 мм. Перфорація мається також на дні, для того, щоб віск не залишався під мервою. Зверху ротора мається таке кільце, призначене воно для того, щоб розварена суш не перехльосувала через краї під час роботи. Ротор закріплений до осі гайкою. Після відпрацювання її можна відвинтити і за ці рукояті вийняти ротор разом з мервою. Ззаді мається триходовий кран для перепуску пари або в бак, або назовні, щоб він не заважав під час роботи оператора в баку, коли він виймає мерву. Знизу мається вихідний кран для випуску пари і виходу вже готової продукції. Готуємо воскотопку до роботи. Спочатку на парогенератор встановили подовжуючу трубу, тут є такий хомут. З'єднали воскотопку з парогенератором спеціальним трубопроводом, який поставляється в комплекті. Тут маються паранітові прокладочки. Щільно його з'єднали. Приготували розпалюваний матеріал, завантажили. Зараз будемо заливати в парогенератор воду. Також приготували сировину або суш для завантаження її в ротор воскотопки. Так, наливаємо водички. Наливаємо води трохи не до верха патрубка. Достатньо. Під час роботи парогенератора потрібно поповнювати воду, не допускати повного википання води. Так, розпалюємо. Так. І поки парогенератор розпалюється, будемо завантажувати суш в ротор. Ну, хай він розгорається. Готуємо воскотопку до роботи. Важливий момент. Воскотопка повинна бути прикріплена до полу. Ну, ми тут прикріпили анкерними болтами, тут асфальт, ну, взагалі треба якісь шкворні, ну, але вона повинна бути закріплена, щоб менше вібрувала. Завантажили барабан сушу, приблизно 2/3 від висоти барабана. Так, бачимо, що вже пар пішов. Кришку ми повинні замкнути оцими скріпами для більш щільного закриття. Так, пара пішла, у нас кран триходовий, тому він виходить назовні. Переводимо його, щоб він пішов всередину воскотопки. Так, треба ще підставити посудину для збору воску. Так, парогенератор наш працює. Оце мається заслонка тут. Можемо регулювати інтенсивність горіння. Чути, як там кипить вода. Чекаємо, поки прогріється бак воскотопки. Так, працювати треба в перчатках. Зараз центрифуга працює в режимі звичайної воскотопки. Пішов, витоплюється віск. Можна її вмикати. Вмикаємо воскотопку в роботу.
На пульті вибираємо або ручний режим, або один із трьох програм. Є також режим програмований. У мене виставлений ручний режим 70%. Ну, ми можемо його міняти в ручному режимі. І 5 хвилин. Так, вмикаємо роботу. Воскотопка почала працювати. Воскотовка зупинилася, пар перепускаємо назовні, відмикаємо скріпи, так, і акуратненько піднімаємо. І спостерігаємо таку картину. Осталась мерва і зовсім небагато. Воскотовка працює в режимі звичайної парової, пішов віск, зараз ми її включимо в роботу. Вибираємо на пульті управління один із режимів, ручний або три програмованих. От. Ну, у мене виставлений ручний режим, нажимаю старт і слідкую за роботою. Тримання воску із суші. От що відкрили воскотопку, от що у нас, що ми отримали. Ну, зараз будемо вивантажувати. Ну, от така от суш, вона ще розпарена, м'якенька. Ну, хай вона висохне, без пара буде, тоді ще раз покажемо, наскільки вона суха. От такий результат. Після віджимання воску з суші вибрали мерву, прочистили бак ось в такому стані. А тепер для цього мені треба буде зняти оце кільце, щоб завантажити суш прямо в рамках. Ну, зараз це будемо робити. Так, відвинтив я кріплення з цього кільця, виймаю його. Такий от вигляд має ротор. Зараз ми будемо завантажувати рамки з сушу. Будемо віджимати віск з рамок. Thank you.
показували 27 додановських рамок. Ну, зараз також будемо пускати пару, прогрівати і відкачувати віск прямо з рамок. Рамки сущу в воскотопці прогрілися. Тепер микаємо її в роботу. Спостерігаємо. Ця воскотопка відпрацювала, ми закриваємо задвижку парогенератора, щоб інтенсивність горіння менша була. Пар перепускаємо зовні, відкриваємо і дивимося, що у нас вийшло. Так, відкриваємо поступово, бо тут пара. Так, ну. Отакий у нас стан рамок. О. Ну що можна сказати? Відкачало, викинуло по бокам. Ну все, будемо вигружати, вивантажувати ці рамки. Ну таке в нас. Так, воск ми вже це одну бадійку злили. Це не думайте, що воно тільки... Скільки воска? Воску було більше. Поки я вивантажую рамки, на парогенераторі закрив заслонку, інтенсивність горіння зменшується і слухаю, чи прикатилось там кипіння. Щоб додати води, тут обережно треба пробочку цю викручувати, бо коли вона кипить і під паром, це навіть небезпечно. Може плюхнути сюди і вода, і пар. І зараз вроді перестало кипіти, трохи остигне і буду додавати водички. Зараз центрифуга працює в режимі звичайної парової воскотопки. Сервина розігрілася, можна її вмикати. Центрифуга відпрацювала, перепускаємо пар назовні. Так,
Все закриваємо. Так, і отримаємо такі от рамочки. Це кокони воскової молі, це не воск. Рамочки одночасно не заражуються. Все, закінчили роботу з воскотопкою. Оце звикали наші рамки, натопили 3 відра воску, ще й тазик, ну та води ще трошки внизу. Так, треба почистити ротор, потім ми його виймемо і покажемо, що там знаходиться під ним, як можу почистити бак. Так, ну приступаємо до прочистки.